з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Ми продовжимо боротьбу на інформаційному фронті. Далі про головне на цю годину. Мільйон гривень виплатять мешканцям Дніпра, чиє житло зруйнувала російська ракета 14 січня. Ми маємо знати їхні морди. 22 години чотирила рятувальники шукали людей в руїнах багатоповерхівки у Дніпрі. Випи коктейль, допоможи ЗСУ. Кав'ярня у Дніпрі збирає гроші на дрон для захисників. Городяни зможуть поїсти і випити чаю. В 10 школах Дніпра облаштували місця для приготування їжі. Містер Подушка і зірки. Екс-дніпрянка Дар'я Біла познайомила маленьких містян з новим казковим героєм. І про це та інше більш детально. Мільйон гривень – таку суму виплатять мешканцям Дніпра, чиє житло зруйнувала російська ракета 14 січня. Відповідне рішення ухвалили сьогодні депутати на першій в 2023 році сесії міської ради. Отримати виплати люди зможуть після обстежень та експертних висновків. Із поданням та оформленням документів допоможуть в районних адміністраціях. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Ми всі бачили, яка була трагедія на житловому масиві «Перемога». І кожен такий випадок – це трагедія. Тому ми поступово збільшуємо нашу матеріальну допомогу людям, які постраждали від ракетних ударів агресора. Але я прошу всіх сконцентруватися на тому, що я думаю, що ми і далі будемо, може, адресно цю допомогу якось змінювати. Обличчя героїв треба знати, а точніше їхні морди. Чотирилапі рятувальники з пошукового загону «Антарес» Павлограда допомагають нашим ДСНСникам знаходити людей під завалами. Після ракетного удару РФ по багатоповерхівці у Дніпрі вони 22 години шукали на місці прильоту людей під руїнами. Про важку роботу «Золотих носів» – далі у нашому спецрепортажі. Це бельгійська вівчарка Спаркі. 14 січня 2023-го вона була однією з пошукових собак, яких долучили до рятувальної операції у Дніпрі. 22 години вона повністю працювала. І коли вже ми уїжджали, ми розуміли, що живих людей там вже немає. І хлопцям ДСНС сказали, що зараз ще наб'ємо там по одній стороні. Розкривали по нашим позначкам, тіла знаходили, запросили Спаркі. І вона вже так останні поставила крапочки, сказала тут, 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 тут. Серед рятувальників і трирічний Коргі Елтон та його подруга – дворічна бельгійська вівчарка Малінуа Пуля. В своєму юному віці чотирилапі вже досвідчені пошукові собаки. Їхня господарка, 17-річна Марія, згадує, з якими складнощами стикалися хвостаті на завалах багатоповерхівки у Дніпрі. Було складно, бо це такий завал, він був доволі слизький, тобто собакам потрібно було балансувати на тих плитах, знаходячись у капцях. Також було багато диму. Це дуже ускладнювало роботу, бо що я нічого в диму не бачу, що собаки нам ДСНС давали дозвіл, по 15 хвилин заходили, і собаки давали позначки, потім ми виходили. П'ятирічна Лоя, породи лабрадор, знайома дніпрянам по світлині із сумними очима, яка розлетілася соцмережами. Собака сиділа неподалік від місця прильоту ракети. Господарка собаки Поліна зазначає, в цих чотирилапах важка робота, яку вони виконують, незважаючи ні на що. І хоча не завжди це показують, та вони переживають і все розуміють. Будь-який пошук, хоч то живої людини, хоч то мертвий, він насправді він дуже складний. Ми повинні враховувати, де ми шукаємо, які погодні умови, тому що це все дає якийсь відпечаток на собаку. Собаки, вони розуміють. Вони приїхали, вони мене бачать, вони розуміють, що вони зараз будуть шукати. Мені кажеться, її морда на фото показала все, що вона думає по поводу цього. Суперсобаку у Павлоградському пошуково-рятувальному загоні виховують з 2008 року. Починала чотирилапі, кажуть кінологи, з пошуку живих людей. А з 2013-го кінологічний підрозділ офіційно співпрацює з поліцією, рятувальниками та військовими. З того часу собак навчили шукати і загиблих. Працюють по всій Україні. Коли собака працює навіть на техногенному завалі в повному задимленні, коли ми не бачимо своїх рук, ми відчуваємо, ми слухаємо, де знаходиться наша собака по сигналу цього біпіпера.
так званого. До екіпіровки хвостатих також входять спеціальні окуляри, взуття, аби не травмувалися лапи, та обов'язкова одежина, що допомагає собаці зорієнтуватися в пошуках тіла та убезпечує її. Ось шлійка для роботи з пошуку живих людей. Ми одягаємо її, і собака знає, що зараз вона буде працювати в природному середовищі, буде шукати живу людину. Якщо ми чітко знаємо, що ми виходимо на пошук неживої людини, ми одягаємо шлійки, чуть інші. Ось такий. На дуже таких завалах, де собака може зіскользнути, і треба її добре фіксувати. Ми надягаємо таку шлійку. Про неоціненний внесок пошукових собак у рятувальні операції наголошують і ДСНСники. Час витрачається. Знайдемо ми завжди. Тільки це може з собаками відбутися за годину, за дві, а без них доба дві. До лав пошукових собак чотирилапі потрапляють ще цуценятами у 2-3 місяці. За рік-півтора можна виховати справжнього шукача, а підтримують чотирилапих у формі майже щоденні тренування. Карина – власниця 4-річного добермана Ханни. Каже, аби виховати службову собаку, треба докласти зусиль. Не те, що дресирувати, їй просто треба воспитувати, щоб вона розуміла базові привички соціалізації, так ми називаємо, щоб собака добре реагувала до людей, до других собак та, в принципі, чемно поводила себе в соціумі. Смерть має безліч запахів і безліч різновидів для собаки і для нас, тих, хто плотно працює з тілами. І наші собаки навчені цим ось моментом та тональностям відпрацювання за смертю. За 14 років роботи пошукового загону кінологи виховали більш ніж 35 собак. У 2017-му підрозділ долучився до програми «На щиті» – пошукові роботи на місцях ракетних та артилерійських ударів. Наразі в Антаресі працюють 14 собак, 9 з яких – універсали, які шукають як живих, так і загиблих. А ще ці чотирилапі займаються фізичною та психологічною реабілітацією людей. Рятувальникам завжди потрібна допомога, аби продовжувати свою місію. Зараз волонтери збирають на службовий автомобіль та форму. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».160 коктейлів дорівнюють дрону. Одна з кав'ярень Дніпра готує благодійні напої. Виручені кошти на квадрокоптер для ЗСУ. Пригощають гостей авторським мохіто. Його додали в меню тимчасово, поки не зберуть на бойову пташку. Гроші планують зібрати за 2 дні. Разом з благодійниками смакувала освіжаючим напоєм і наша Анастасія Вільхова. Освіжаючий та благодійний. Авторський мохіто в цій кав'ярні з'явився в меню день тому. Та на нього вже ажіотаж. Валерія такий напій смакує вперше. Розказує, вирішила поекспериментувати, бо дуже кортіло і смачненького спробувати, і допомогти хлопцям напередку. Це цікаво. Взимку ми всі звикли пити чаї, теплу гарячу каву, какао зігріваючий. А тут мохіто. Це одразу збудоражило. І тому стало цікаво спробувати. Але дівчата пропонують також і чай за тією ж вартістю, і гроші так само йдуть туди. Тому якщо не хочеться холодного мохіто, то можна випити теплий чай. Саме за теплим та зігріваючим чаєм прийшла Анна. Як дізналася про акцію, вирішила ще й задонатити. Я просто прийшла к стоматологу зі сусідньої, мені сказали подождати, тому я прийшла випити чай. 200 гривень задонатила і чай купила. Та все ж таки зараз у кав'ярні попит переважно на мохіто. Його роблять за авторським рецептом. Кладемо лайм. Тут можна навіть 2 шматочки малесенькі. Лимончик. Гарніше зараз виберу для вас. Ви ж знали, да, що коли гарні продукти в коктейлі, а не тільки смачні, то і коктейль стає смачнішим. Жмакаємо. Це називається масажувати фрукти, щоб вони були смачніші. Потім все треба залити навпіл спрайтом та швепсом і додати секретний інгредієнт – огірок. З ним мохіто стає освіжаючим. Коктейль безалкогольний, називається «Фрідом». Ірина, одна з організаторок та співзасновниць закладу, розказує, збір терміновий, тож до нової позиції в меню привертають увагу відвідувачів. Взимку, коли сніжок лежить, мохіто, ну, погодьтесь, привертає увагу. Да? І ми хотіли привернути увагу до цієї акції. Чому огірок? Тому що, на наш погляд, огірок – це смак літа.
І це смак перемоги. Ми віримо, що в 23-му році Україна переможе. І ми всі чекаємо літа, і ми всі чекаємо перемоги. І це такий невеличкий натяк на те, що все, вже перемога поруч, і ми її вже відчуваємо. За два дні кав'ярня планує продати 160 коктейлів. Один напій коштує 50 гривень. Донати вітаються. Всі виручені кошти підуть на квадрокоптер DJI Mavic 3. Він допоможе військовим бачити окупантів з висоти 6 кілометрів. Аби військові швидше нищили російських загарбників, за допомогою нової пташки авторський коктейль Freedom спробувала й команда відкритого. Будь ласка. Дякую вам. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Кракен вже в Україні. У Сумській області зареєстрували перший випадок інфікування штамом під виду COVID-19 Омікрон. У МОЗ кажуть, пацієнт не пройшов курс вакцинації проти коронавірусу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кракен не має специфічних мутацій, які роблять його більш небезпечним, ніж інші варіанти корони. Утім, порівняно з попередниками, кракен найкраще ухиляється від імунної відповіді людини. Також може викликати серйозні захворювання у людей похилого віку і тих, хто має ослаблений імунітет. Дослідження вірусу ще тривають. У 2022 році пацієнтам Дніпропетровщини встановили 750 кардіостимуляторів, вартість одного – від 80 до 300 тисяч гривень. Мешканцям області, які потребують екстреної допомоги, їх встановлюють державним та обласним коштом. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кардіостимулятори імплантують при аритмії, порушенні серцебиття або загрозі зупинки серця. Прилад розміром із сірникову коробку змушує серце битися частіше, відновлюючи його звичний ритм. Складається штучний водій сердечного ритму з елемента живлення, імпульсного генератора та провідника. Під час війни роблять операції переселенцям. 7-10 років найбільше всіх в Україні імплантуємо електрокардіостимуляторів. Тобто від 800 до майже до 1000 електрокардіостимуляторів щорічно ми імплантуємо. Більше нас не імплантує ніхто. Вже більш ніж 500 000 пасажирів перевезли комунальні автобуси Дніпра. Це ті буси, які Дніпру передав Київ. Чотириколісні курсують за маршрутами 101К, 32К, 75К та 109К – до Мирного, Краснопілля та Авіаторського. Літеру К на маршрутах додали на честь столиці, яка поділилася транспортом. Нагадаємо, це сталося після ракетного удару РФ 29 жовтня, що зруйнував одне з АТП Дніпра. Тоді загинули троє людей та були знищені майже 100 автобусів, що працювали на міських маршрутах. За майже 3 місяці столичні буси вже перевезли 600 тисяч пасажирів. Вони великі, з низькою підлогою і пристосовані для людей з інвалідністю та матерів з візочками. Зазначимо, незабаром у комунальних автобусах з'являться QR-коди для оплати проїзду. Зараз працюють маршрути 32К, 75К і 109К. В ближайшее время мы планируем открыть еще 3 маршрута. Это на Игрень, Приднепровск, на улице Широкая. Каждый автобус может перевозить одновременно в районе 80 человек. Понад 800 адмінпослуг надали минулоріч мобільні ЦНАПи на Дніпропетровщині. Нині в регіоні 33 пересувні кейси. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У кожному є ноутбук, принтер, ручний сканер, щитувач інформації з ID-карток, павербанк, Wi-Fi роутер та веб-камера. З таким набором спеціалісти виїжджають додому до тих мешканців, які не можуть відвідати стаціонарний центр адмінпослуг. Завдяки міжнародним партнерам торік Дніпропетровщина отримала 7 мобільних валіз. Вони доступні мешканцям 25 громад регіону. У 2022 році у топі найпопулярніших послуг були реєстрація місця проживання, оформлення пільг та субсидій, отримання витягу про земельну ділянку, послуги для ВПО, компенсація витрат за комуналку людям, які надали прихисток переселенцям. Загалом зараз в області працює 201 точка доступу до адмінпослуг. Вкрали у держави 3 мільйона. У Дніпрі судитимуть членів злочинного угруповання, які розкрадали державний бюджет, зловживаючи службовим становищем. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Дніпропетровської області. У 2018-2019 роках, займаючи керівну посаду, організатор групи спробував провернути аферу. Йому довірили працювати над проєктом будівництва нового комплексу з переробки та зберігання побутових відходів на території Дніпра. Він же використав проєкт для власного збагачення. Чоловік у
укладав договори з підрядниками на будівництво, але в офіційних документах фіксував хибні дані щодо вартості робіт. В оборудку втягнув ще 3 працівників підприємства. Під час численних обшуків правоохоронці вилучили документацію, чорнові записи, електронні носії інформації та техніку. Нині затримали 3 злочинців, 1 з співучасників ще в розшуку. Слідство триває. Понад 1,5 тонни безхазяйної риби. На Криворіжжі на березі Карачунівського водосховища знайшли покинуті 4 дерев'яні човни та сітку з рибою. Невідомі рибалки наловили 1700 кілограмів, повідомили в Дніпропетровському рибоохоронному патрулі. Серед улову – плотва, карась сріблястий, окунь, лящ, щука, сазан, товстолоб. Браконьєри завдали шкоди району майже на 13 мільйонів гривень. Нині поліція шукає правопорушників. Горе-рибалкам загрожує штраф або обмеження волі строком до 3 років. Знайдену рибу передали підприємцю, з яким укладено договір про зберігання продукції. Дніпряни голодними не будуть. У міських школах з'явилися місця для приготування їжі на випадок тривалого відключення світла. Їх організували в найбільш залежних від електрики районах Дніпра, де в більшості будинків є лише електроплити. У міськраді, кажуть, обладнали пункти для приготування їжі та зарядки гаджетів в 6 районах. Розмістили їх в 10 школах, що мають харчоблоки та генератори. Прийти та приготувати щось поїсти можна буде у разі понад 8-годинного знеструмлення мікрорайону чи аварійної ситуації. Адреси шкіл на екрані. Більш ніж у 6 районах у нас є від 70 до 30 будинків, які живляться тільки за електропостачанням, немає газопостачання. Буде працювати харчоблок і електричні плити, які дозволять мешканцям міста приготувати швидку їжу, зігріти собі кип'яток, якщо потрібно, і тут підзарядити також гаджети. Готові до можливого блекауту і медзаклади Дніпра. Лікарні, поліклініки, амбулаторії забезпечують генераторами та роблять там запаси найнеобхіднішого. Вже зараз встановили 73 альтернативних джерел живлення. У профільному департаменті міськради кажуть, у разі масштабного знеструмлення лікарі зможуть повноцінно працювати, виписувати електронні рецепти, направлення, користуватися базами даних. У їхньому розпорядженні також запаси ліків і вакцин. У строю і санітарний транспорт міста. Майже 300 автомобілів готові надавати невідкладну допомогу пацієнтам. КП «Автопідприємство санітарного транспорту» також оснащене 4 генераторами. Проінспектував одну з найбільших лікарень нашого міста. Створені запаси питної води близько 2 тонн, 9 тонн технічної води. Це по всіх відділеннях. На розміщенні ємкості з водою, є запас належних продуктів на тиждень, якщо потрібно буде зроблені більші запаси, і продуктів швидкого приготування, і довготривалого зберігання. Дві українські пам'ятні монети серед найкращих у міжнародному конкурсі «Монета року». Срібники увійшли у топ-10 та здобули перемогу в 2 номінаціях – «Найкраща монета про сучасну подію» та «Найхудожніша монета року». Про це повідомило в Нацбанку України. На конкурс подали 2300 монет 40 країн світу. До сотні найкращих потрапили 7 українських. Найестетичнішою на планеті визнали 5-гривневу монету до 30-річчя Незалежності України. А найкращу монету про сучасну подію – срібну монету номіналом 10 гривень. Вона присвячена 25-річчю Конституції України. Містер Подушка і зірки. Колишня дніпрянка Дар'я Біла приїхала до рідного міста, аби познайомити маленьких містян з новим казковим героєм. Розповідь про пригоди містера Подушки – перша книга авторки. Текст та всі ілюстрації театральна художниця, арт-діячка, а відтепер ще й дитяча письменниця, створила сама. Під час презентації Дар'я читала книгу разом з дітьми та дарувала малечі щойно видані примірники. Хто такий містер Подушка і чи сподобався маленьким дніпрянам, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Зайду його. Ось це містер Подушка, так? Шестирічний Гліб готується до школи. Містер Подушка стане йому хорошим помічником, впевнена мама хлопчика. Дитина починає вчитись читати, йому 6 років. І я думаю, йому дуже сподобається. Дуже.
дуже яскрава. Я думаю, завдяки таким яскравим малюнкам, великим літерам дитині, яка починає читати, буде дуже цікаво її прочитати. Знайомиться з новим казковим другом і маленька Уляна. Дівчинка обожнює яскраві книги, розповідає її мама Наталія. Вона любить таке, прям сидіти і розглядає. Да. От таких от немає, ще немає було. Це перша книжка у нас така. Про подушку. Головний герой казки – містер Подушка. Він полюбляє льодяники, обійми та запах булочок з корицею. Його найзаповітніше бажання – дізнатися, які на смак зірки. Аби втілити свою мрію, містер Подушка майструє власний скафандр та будує космічний корабель – «Зіркокусь». В одному маленькому містечку, у чарівному будиночку, от в цьому, жив великий будівник, мрійник і найліпший друг містер Подушка. Час від часу з ним траплялись різні пригоди, які він придумував собі сам. «Містер Подушка і зірки» – не просто книга, а цілий світ. Світ незвичних винаходів і унікальних речей, розповідає Дарія. А сам «Містер Подушка» виник раптово, додає авторка. Я дуже багато переїжджала і одного разу в готелі я побачила подушку, і мені було трохи сумно, самотньо, і я її так в руках крутила і подивилася, це ж такі ноги, це містер Подушка. Я думала, боже, який кайф, це ж містер Подушка, він є вже у всіх, він є у кожної дитини. Я подумала, це ж так класно, коли у тебе є такий персонаж, який може щось розповідати. І почала писати історії. Розповідь про пригоди містера Подушки – перша книга авторки. Всі ілюстрації Дар'я створила власноруч. Колись працювала головною художницею в Дніпропетровському театрі опери та балету. 17 років створювала костюми і декорації для різних проєктів. Під час роботи чи не найбільше надихав письменницю дитячий сміх та безпосередність малечі. Каже, тепер її черга надихати дітлахів. Я завжди розказую, що це такий довгий шлях, але я завжди мріяла, це була моя мрія. І мені здається, дуже важливо дітям розповідати, що мріяти треба. І треба йти до мрії. Знайти книгу про містера Подушку можна на полицях книжкових крамниць Дніпра та Києва, а також замовити онлайн. Наклад видання – 1000 примірників. Понад 150 з них авторка планує подарувати дітям. Перші вже роздала на презентації книги в просторі дитячої безпеки «Рожева Панама». Тут постійно влаштовують активності для дітей різного віку. Саме з такого, щоб до нас хтось приїжджав з презентацією, це вперше. У нас є арт-терапія, у нас є 3D-ручка. У нас є розмовний клуб для дітей, який називається «Життя триває». Дуже цікава штука. У нас є підготовка до школи, в тому числі англійська. «Рожева Панама» – це простір захисту дітей під час війни. Там чекають дітей-переселенців, постраждалих у трагедії 14 січня на Перемозі, а також дітей-медиків, поліцейських, рятувальників, соціальних працівників, волонтерів і журналістів. Відвідати дитячий хаб можна, заповнивши попередню анкету на фейсбук-сторінці «Рожевої Панами». Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Він починав з «Байрактару». Його пісня про ударний безпілотник – давно народний хіт і на фронті, і в тилу. Тепер автор працює ще над однією композицією. Український полковник, продюсер, співак та автор Тарас Боровок написав нову пісню. Вона ж буде і саундтреком до документального фільму про Петриківку на Дніпропетровщині. Як проходили зйомки кліпу і як звучатиме Петриківка – дивіться далі. Тут на кожній хаті унікальний візерунок і всім відомі пелюстки та квіти. У мальовничій Петриківці з-поміж розписаних тарілок та яєць йдуть зйомки. За камерою Тарас Боровок. Він же автор нової пісні про Петриківку. Тому де, як не у серці унікального народного мистецтва, і знімати кліп, каже сам музикант. Пісня, яку я зараз написав, вона якраз про українське мистецтво, про творчу українську натуру, про нашу класну душу. Відповідно, і кліп зняти на пісню я вирішив в Петриківці. Придумав цікаву форму з чарівними майстрами. Будемо втілювати мої шизофренічні ідеї в життя. Дасть Бог, все вийде класно і, можливо, навіть людям сподобається. За сюжетом Петриківку оздоблюють український тризуб і не тільки. Ескізи створюють майстри традиційного розпису пан Микола та пані Юлія. Оце тут буде колосок, він тоді відпрацюється вже формами, да? Як ми зробимо це все. Да? Я б його трошки витягла, щоб він чуть-чуть вищий був. Ще вище. Кожна крапочка, кожна пелюстка мають символічне значення.
Пан Тарас каже, спочатку в нього народилася мелодія пісні. Текст до неї написати було важко, щоб і звучало, і в риму було. Але вийшло. З-поміж інших його пісень, каже музикант, про Петриківку наймелодійніша. За час війни Тарас Боровок написав 33 пісні. Перша була про легендарний Байрактар. Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар! Мені наснився сон, що творець мені сказав, коли ти напишеш 50-ту пісню, Україна переможе. І мені мої друзі, побратими сказали, бігом на студію, ми тобі раз в тиждень там мисочку з кормом під двері будемо піхати, пиши пісні. Петриківка – це філософія, яка росте на городі. Квітами, цибульками та півниками прикрашають все у побуті. Малюють українські орнаменти і для наших захисників. Ми багато малюємо листівок для наших хлопців, передаємо з побажаннями миру, що ми в них віримо, щоб вони поверталися до нас. Малюємо листівки, щоб вони могли свій побут оздобити от нашою красою, і вони знають, що ми з ними. Пісню про Петриківку із кліпом до неї вже незабаром можна буде переглянути на ютуб-каналі автора. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дніпровські дзюдоїсти поїдуть на гран-прі Португалії. Спортсмени у складі національної збірної України візьмуть участь у першому цьогоріч світовому старті. Він пройде 27-29 січня в Алмаді. Свою участь підтвердили 557 спортсменів з 81 країни. Українську збірну представлятимуть 9 чоловіків та 7 жінок. Боротимуться на португальських татамі і дніпряни. У вазі до 73 кілограмів Олександр Кошляк. У категорії до 78 кілограмів виступить бронзова призерка минулорічного чемпіонату світу Єлизавета Литвиненко. А у вазі 78+, побачимо Руслану Булавіну. До гран-прі Португалії наші дзюдоїсти готувались в міжнародному тренувальному таборі в Австралії. На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Українці, ми сміливі, вільні та незламні. Тримаємося.